Історії, спогади, це якісь інші. Все, є знак свише. Так, дубль 2. Пані та панове, дякую, що прийшли. Це лабораторія вас тут зібрала. Це Давід де Йонг. Я про нього трохи детальніше ще розповім. Мене звати Валерій Калниш. Я журналіст, але з декілька місяців я вже в Збройних силах України. Тому дякую командирам, що мене відпустили для проведення. Давід де Йонг. Давід де Йонг – журналіст, який працював, я не знаю, чи зараз працює в Bloomberg. Він писав декілька текстів великих, які стосувалися безпосередньо статків мільярдерів. І якщо ви прочитаєте на початку цієї книги, то побачите, що це був великий проєкт. І саме з цього проєкту народилась ця книга, яку ми сьогодні презентуємо. Він зараз живе в Тель-Авіві. Це ж теж непросте місто з недавніх пір. І під час підготовки цієї книги він 4 роки прожив в Берліні. Ну, що логічно з назви випливає. Тому давайте почнемо. Вітаю вас в Україні. Перше питання, воно буде стосуватись безпосередньо мотивів. Я багато буду сьогодні питати про мотиви. Чому ви вирішили написати цю книгу? Для чого вона потрібна зараз? I came on the topic when I was a reporter for Bloomberg News in New York. Я познайомився з цією темою, коли я був репортером для новин Bloomberg у Нью-Йорку. And I was hired as on an investigative team that wrote about business families and business companies. І мені запропонували посаду у команді журналістів-розслідувачів, які якраз займалися темою бізнес-династії та їх статків. And I would initially cover North America, but because I'm Dutch, they soon asked me if I could cover the German-speaking companies. Спочатку цей проект стосувався Північної Америки, але оскільки я сам голландець, я вирішив, що також було б цікаво розглянути цю тему у контексті німецькомовних країн. And I would soon, I would spend a month a year going to the Bloomberg bureaus in Germany, Switzerland and Austria, going from New York there and spend a month reporting. І щороку я на місяць їздив до офісів Bloomberg у Німеччині та у Австрії та у Швейцарії, проводив там приблизно місяць і займався цією діяльністю. And the stories I would always come back with were this mix of the financial and the historical and the business side of things. І кожного разу з таких поїздок я повертався з репортажами, історіями, які розглядали і фінансову сторону, і комерційну сторону, і історичну сторону питання. And what struck me in my reporting was that companies like BMW and Porsche, but particularly the families that control them, і що мене більш за все вразило у моїх репортажах, це те, що такі великі компанії, як BMW, Porsche, і зокрема родини, якими керують, would celebrate their fathers and grandfathers for their business successes, but leave out any trace of their war crimes or Nazi affiliations. Що ці родини, вони пишалися своїми батьками та дідусями за те, що вони побудували настільки успішні бізнес-династії, але повністю питалися приховати будь-який слід їх зв'язків з нацистами та з військовими злочинами. And they would cover up these histories through global charitable foundations, through media prizes, through museums,
academic chairs, corporate headquarters, honoring these men, but leaving out the dark side of their history. І вони намагалися приховати цю історію. Вони фінансували різноманітні благодійні фонди, засоби масової інформації, музеї, академічні проекти, корпорації. І все це задля того, щоб прославити своїх батьків та дідусів як успішних бізнесменів, у той же час приховуючи їх темну сторону. And I found this such a distortion of history that I wanted to shine a light on this contemporary cover-up of history. By telling the backstories of these families and how they got rich of the Third Reich. І мене настільки вразило таке викривлення історії, що я вирішив пролити світло на історію цих сімей, на походження їх статків і на те, яким чином їх бізнес став настільки успішним завдяки Третьому Рейху. Ви пишете в книзі про те, що члени майже всіх німецьких родин, про які ви пишете, династії, про які ви пишете, вони відмовились для коментарів для вашої книги. Наскільки це було складно написати без головних героїв? Що було найскладнішим при написанні? I mean, most of the main characters in the book were dead, so that made it difficult to begin with. Отже, усі головні герої моєї книги, вони вже і так покійні, тому не можу сказати, що головна складність полягала саме в цьому. But on a more serious note, of course, there's incredible amounts of archival material, both in Germany, in Europe, and in North America, which I was able to access. Але якщо відповідати серйозно, звичайно ж ми маємо велику кількість архівних матеріалів, які зберігаються у Німеччині, у Європі, у Північній Америці, і до яких мені вдалося отримати доступ. But I mean, I moved from New York to Berlin in October 2017, and it took me 4 years to do the reporting and the research and the writing for the book. And yeah, it was an incredible amount of work. Because it was a lot of different sources, not only archival. Отже, я переїхав з Нью-Йорку до Берліну у жовтні 2017 року. Мені знадобилося цілих 4 роки для того, щоб зробити мій репортаж, провести дослідження і написати книгу. Довелося виконати величезний обсяг роботи. І це було дійсно складно, оскільки доводилося працювати з різними джерелами, не тільки з архівними. In addition to archival materials, it was memoirs, biographies, diaries, academic studies, interviews. A lot of the archives have also been digitized, so it was a very wide variety of sources that I had to plow through for 4 years. Отже, і на додачу до архівів я також працювала з мемуарами, з біографіями, з інтерв'ю, з академічними дослідженнями. Деякі архівні матеріали, вони були відцифровані. Відповідно, я мав змогу працювати з дуже великою кількістю різноманітних джерел. В Україні теж є такий досвід розслідувальської журналістики. Чи намагались вам нащадки цих бізнес-імперій завадити при написанні книжки? No, not at all. Because what these families want to do is they want to bury the history. They want to have it ignored and neglected. Going after a foreign journalist, sending a lawyer or something like that after a foreign journalist, is, in their view, the worst PR strategy because it only draws attention to the subject. Ні, тому що головна мета цих сімей, цих династій полягає в тому, щоб поховати історію, для того, щоб цією історією ніхто не знав і ніхто нею не цікавився. А починати втручатися у розслідування іноземного журналіста, наприклад, натравлювати на цього журналіста своїх адвокатів та юристів, це найгірша можлива стратегія, тому що таким чином вони лише будуть привертати до себе більше уваги. Тепер давайте безпосередньо вже про книжку поговоримо, про всю цю ситуацію. Чи міг нацистський режим відбутися, якщо б великий бізнес його не підтримував? Initially, they didn't have
before Hitler seized power on January 30th, 1933, he barely had any support of the business community. Що ж, я б не сказав, що відбулося саме так, тому що коли Гітлер лише прийшов до влади у 30-х роках, на початку він взагалі не мав підтримки бізнес-ком'юніті. It was only after he had seized power that the business community fell in line, because Лише після того, як Гітлер прийшов до влади, бізнес піддався та послідував за ним. Because he promised them something, and he initially also delivered on this promise to initiate the biggest rearmament that the world had ever seen to that point. Тому що він давав їм багато обіцянок, деякі обіцянки він навіть виконував, зокрема його обіцянкою було і те, що обіцянку, яку він виконав, було ініціювання найбільшої в історії кампанії з переозброєння, до того взагалі найбільшої в історії до того моменту кампанії з переозброєння. Of course, this was, at the tail end of the Great Depression. There were millions of Germans. I mean, there were tens of millions of people worldwide were unemployed, but there were millions of Germans who were unemployed. І, звичайно, все це відбувалося якраз за часів Великої депресії, коли десятки мільйонів людей у всьому світі і дуже велика кількість німців, вони не мали роботи. And these businessmen were interested in saving their companies, saving their fortunes, and for the most part they were not ideologues. They were opportunists who saw a way of expanding their business at all costs. І, звичайно, цих компаній приваблювала така можливість, їх приваблювала можливість зберегти свій бізнес, зберегти свої статки. Я б сказав, що в більшості своїй їми рухали не ідеологічні причини. Це були звичайні опортуністи, які були готові зберегти свою бізнес-імперію не за будь-яку ціну. And of course, in itself, the creating of weapons, right? If you look at it, in itself is not criminal behavior yet, right? So it starts out with something that is purely capitalist. What he offers them is modes of production, means of production. I'm going to rearm Germany. Technically, it was forbidden under the Treaty of Versailles, but it was not criminal. What he put in front of them was not criminal behavior just yet. І якщо вже подивитися на те, як почалася вся ситуація, що він їм запропонував? Він запропонував їм виготовляти зброю. Тут нема, і тут як таке, ця пропозиція, вона не є злочинною. Так, він запропонував їм засоби виробництва. Він сказав, що ми хочемо переозброїти Німеччину. Так, технічно Німеччина не мала права на переозброєння за Версальською угодою, але сама по собі така пропозиція не містила в собі нічого такого жахливого або очевидно злочинного. But what is very important to mention is that, and that's my book starts with that, is that during a meeting that Hitler and Göring had with 24 of the most powerful businessmen of Germany at the time, 3 weeks after he seizes power. Але тут був такий дуже важливий момент, з якого я, власне, розпочинаю свою книгу. І цей момент полягає у тому, що за 3 тижні після приходу нацистів до влади Гітлер та Герінг провели зустріч з 2 дюжинами найбільш впливових бізнесменів з Німеччини. Is that Hitler and Göring explicitly tell the businessmen there will not be any elections in Germany for the next 10 to 100 years. And they ask for money. So they explicitly promise the end of German democracy. And they ask for money for the new election campaign. And they all have no problem signing over German democracy without any hesitation. І під час цієї зустрічі Гітлер та Герінг прямим текстом сказали їм, що в наступні 100 років у Німеччині не буде жодних виборів. І також пропонувалися гроші. І фактично під час цієї зустрічі ці бізнесмени, вони продали німецьку демократію. Ви вже майже відповіли на моє наступне питання. Бізнесові клани не могли не розуміти, на що йдуть їх гроші. На що іде та зброя, яку вони виробляли. Моральний аспект бізнесу, як він проявлявся під час цих років, під час гітлерівського правління?
There were none. Там взагалі не було морального аспекту. There was no moral. There was, I think, what also shocked me the most in the research for the book is the complete lack of moral reflection, both during the Third Reich, so 33 to 45, or after the war, on any kind of reflection on the crimes that were committed. У них взагалі не було якогось морального аспекту або моральних переживань. І, власне, саме це більш за все вразило мене, коли я писав цю книгу. Коли я робив дослідження для книги, мене надзвичайно вразила повна відсутність жодної моральної рефлексії щодо скоєних злочинів, як за часів Третього Райху з 33-го року до 45-го, так і після війни. But it's important to mention that these families, most of them, with the exception of one family, the Porsche-Pierre family, which really laid the foundation for their wealth during the Third Reich. All the other families I write about were already very rich before Hitler seized power. І я думаю, що також варто зазначити, що майже всі сім'ї, про яких я пишу, за виключенням однієї сім'ї, це сім'я, яка володіє компанією Porsche і яка збагатилася саме за часів Третього Райху, тобто усі інші сім'ї, вони навіть до приходу нацистів до влади були дуже багатими людьми. So they thrived in any political system, in the German Empire, in the Weimar Republic, in Nazi Germany, in Western Germany, and in reunified Germany. Тобто ці родини, вони процвітали за будь-якого політичного режиму у Німеччині. Вони процвітали і за часів Німецької імперії, і за часів Веймарської республіки, і за часів Третього Рейху, і за часів Західної Германії, і Німеччини, і після того, як відбулося об'єднання Німеччини. У вас є БМВ? БМВ там також фігурує в книжці. Yeah, the main book in my family is the Kвандт dynasty, is the controlling shareholders of the BMW group, which next to BMW also includes Mini and Rolls-Royce. They're the richest family in Germany, one of the richest in Europe. Так, група BMW, родина, яка володіє компанія BMW, до якої також належать такі марки, як Mini і Rolls-Royce, є одним з головних фігурантів моєї книги. Я мав на увазі безпосередньо у вас є БМВ? I do not. Ні, в мене немає. Yes, but yeah. Я чому питаю? Після того, як ви дізнались про всі ці підводні течії німецького бізнесу, ви для себе прийняли якісь рішення? Ви зробили якусь відміну від якихось продуктів? Some decisions, maybe to cancel, maybe to, don't use certain products or certain trademarks. Did you make any personal decisions? I didn't, because I wouldn't buy any German car out of aesthetic reasons, not out of moral reasons. Ні, тому що і так би не придбав собі жодний німецький автомобіль, але чисто з естетичних міркувань, навіть не з моральних. Про серйозне. Один з аспектів нацистського режиму – це антисемітизм, використання труда праці євреїв. Що з цим відбувалось на підприємствах? І якщо дозволите, питання, яке вже має. Сьогодні ми знову бачимо зростання антисемітизму в світі. Як ви його можете пояснити? Чи є щось спільне? Yeah, that's a very interesting question. Let me start with the first one. Це дуже цікаве питання. Дозвольте, я почну з першого. When it came to forced and slave labor, let's take it broader, right? Because it was Jewish concentration camp slave labor was such a small amount of the between 12 to 20 million Europeans that were forcibly deported to German factories and mines to be exploited to work there.
Отже, тому що коли ми говоримо про примусову працю та про примусову працю у німецьких таборах, тут ми спостерігаємо набагато більш широку картину, тому що євреї, вони все одно складали лише певний відсоток з тих 12 мільйонів європейців, які були примусово депортовані та які були змушені працювати у німецьких виробництвах та шахтах. You know, I mean, I don't have to tell anybody here, I mean, this included, you know, from hundreds of thousands of Ukrainian men, women and children. Думаю, що мені не потрібно про це казати, тому що ми всі чудово знаємо, що траплялося з сотнями тисяч українських чоловіків, жінок та дітей за цих часів. And from the Netherlands too, including my own grandfather, who was not Jewish, you know, who was also a young man who was deported from the street and as a political prisoner forced to work in the rural area as a slave laborer. And so it affected Europe. Of course, this forced slave labor affected Europeans, right? Including, and of course separate to that, you have the murder of 6 million Jews in the Shoah, which, of course, a lot of the concentration camp inmates, like the prisoners of war, were used as less than slaves, right? They were worked through. It was, you know, in German they said Vernichtung durch Arbeit, destruction through labor. І, наприклад, така сама ситуація складалася і у Нідерландах, і, власне, мій дідусь, який не був євреєм, який був голландцем, він постраждав від цієї системи, тому що його схопили на вулиці за політичними статтями, його відправили до концентраційного табору, де він був вимушений працювати. Взагалі вся Європа, всі європейці страждали від цього явища. Тому так само примусова праця застосовувалася і щодо військовополонених, і у німецьких нацистів навіть була ціла ідея навколо цього, яка називалася знищення через працю. I mean, to your second part of your question, I mean, anti-Semitism has been around for thousands of years, you know. Що стосується другої половини вашого питання, антисемітизм – це не нове явище, яке, на жаль, відомо людству вже тисячі років. It is, of course, for the past 75 years, the Jewish people have had a homeland, and now. Звичайно, протягом 75 років у ізраїльтяни отримали власну державу. And now also as a national entity, they have also become a significant power. І зараз їх держава, це національне утворення, воно є досить значною силою на всесвітній політичній арені. Продовжуючи тему з моральним аспектом, ви сказали, дійсно, ви не знайшли підтвердження тому, що були якісь сумління. Але як вам здається, і тут ми заходимо в площину припущень, як вони спали по ночах? Що вони казали собі, коли дивились на себе в дзеркало вранці? І що зараз говорять, і як зараз дивляться в те саме дзеркало їх нащадки? To the first part of your question. Відповідаючи, знову почнемо з першої частини вашого питання. They told themselves in the mirror what they told the judge or the denazification panels after the war. Я думаю, що вони казали собі перед дзеркалом те ж саме, що вони казали судді під час судів над нацистами після Другої світової війни. That they followed the orders of the state, that this was the regime, these were the rules, and it allowed them to do it. Що вони просто виконували накази своєї держави, що були нацисти, був режим, а вони просто їм від них вимагали щось робити, їм давали якісь можливості, і вони просто робили те, що їм було сказано. And they believed that. They truly, completely believed that. І я думаю, що вони самі щиро вірили в те, що вони казали. Now, I think,
So firstly, what most shocked me, or what's most surprised me while doing the research of the book, was the breadth of involvement and the lack of reflections on the part of the patriarchs. Отже, що мене вразило, коли я робив своє дослідження для своєї книги, це в першу чергу, як я вже сказав, відсутність розкаяння, відсутність моральної рефлексії з боку патріархів цих династій, а з іншого боку це ті надзвичайно великі масштаби, які стосуються у цієї проблеми. The second part is the complete lack of reflection of the current day heirs, of the heirs today, which inherited, billions or tens of billions, whether in shares or, in companies, and the complete unwillingness to accept any kind of moral responsibility for history. Отже, а відповідаючи на другу частину вашого питання, мене також надзвичайно вражає повна відсутність жодної моральної рефлексії з боку нащадків цих династій, які унаслідували їх статки, чи то у формі акцій, чи то у формі компаній, які унаслідували величезні суми, мільярди доларів, десятки мільярдів доларів. Відповідно, мене вражає відсутність їх рефлексії та повне, абсолютне небажання приймати на себе будь-яку моральну відповідальність за цю історію. Скільки представників німецького бізнесу понесли кримінальну відповідальність після 45-го року? So there were three main industrialist trials at Nuremberg. Отже, у Нюрнбергу відбулися три основні судові процеси над індустріалістами, над промисловцями. It was the entire executive board of IG Farben. Повністю судили усю раду виконавчих директорів IG Farben. It was Alfred Krupp and his managers. Судили компанію Alfred Krupp та її керівництво. And it was one of the main characters in my book, Friedrich Flick and his managers. І також один з головних героїв моєї книги Фрідріх Флек та їх керівництво. That's it. І все. Логічне питання. Колись ця війна завершиться нашою перемогою, і будуть, як вам здається, судити представників зараз рашистського бізнесу, які фактично виконують те саме, що виконували представники німецьких бізнес-імперій під час війни. Ми навіть зараз можемо сказати, яка буде їх мотивація. Ми заробляли гроші. Був путінський режим. Ми були змушені це робити. Уява про справедливість в даному питанні, якою вона має бути? So let me start off with just pointing out which are the obvious parallels between business in Nazi in Germany at that time and in Russia since 1991, basically. Дозвольте з того, що для початку я приведу очевидну паралель між бізнесом, між цими бізнесами у Німеччині за часів нацистського режиму та бізнесами у Росії фактично з 91-го року. The most families that I write about laid the foundation, or the most patriarchs that I write about laid the foundation of their wealth during the Weimar Republic, which was a time of incredible economic and political volatility. Отже, у випадку німців, їх патріархи цих династій, вони також сколотили свої статки та побудували свої компанії, свої бізнеси якраз за часів Веймарської республіки, тобто періоду дуже сильної політичної нестабільності. Where there's a direct parallel there to Yeltsin's Russia. І тут ми бачимо також пряму паралель з 90-ми Росії. Where of course the oligarchs laid the foundation of their wealth by robbing the state, basically by robbing the state blind, by privatizing their assets on
for very, very little money, which is exactly what the industrialists did during the Weimar Republic. І фактично російські олігархи, вони також сколотили свої статки, фактично розграбовуючи те, що залишилося від держави. Наскільки я знаю, це називалося приватизацією, коли вони не просто не те, що отримували безкоштовно, але з дуже замалі суми грошей купляли державні активи, і фактично це дуже схоже на те, що відбувалося за часів Веймарської республіки у Німеччині. But just like the German industrialists, the German business elite consolidated their power by making a devil's pact with Hitler, so did the Russian oligarchs made a devil's pact with Putin back in 2000, in the early 2000s. І потім у Німеччині німецький бізнес, він консолідував ці статки, консолідував ці можливості, заключивши вступивши у такий договір з дияволом, тобто домовившись з Гітлером, зробивши такий договір з дияволом. А російські бізнесмени на початку 2000-х, вони також продали свою душу дияволу, домовившись з Путіним. Now what does justice look like? А тепер поговоримо про те, як має виглядати правосуддя, справедливість. Whether, I mean, in my view, just like there was a Nuremberg tribunal, I mean, there is already a complaint of war crimes and crimes against humanity at the International Criminal Court in The Hague against Putin and his regime. В першу чергу я вважаю, що має бути суд, такий же суд, як Нюрнберзький трибунал, який відбувався над Німеччиною. І ми всі знаємо, що зараз уже є справа щодо військових злочинів та злочинів проти людства, яка розглядається Міжнародним кримінальним судом у Гаазі. But of course, just as the military and the political elite of Russia should be indicted at the tribunal, so should the business elite who profited from the war, and for decades prior, of course. Але, на мою думку, звичайно, вироки на цьому трибуналі має отримати не лише політичне та військове керівництво Росії, а й також її економічна бізнес-еліта, яка в першу чергу наживалася на війні, але наживалася не лише на війні, а й багато років до того, як війна розпочалася. Because, and this is very important to me, because I cover the Middle East. I'm a Middle East correspondent for a financial newspaper, and тому що для мене це дуже важливий момент, тому що, наприклад, я дуже гарно знаю Ближній Схід, тому що я виступав кореспондентом писав фінансові репортажі щодо країн Близького Сходу. And sanctions barely work. I mean, let's not make any mistakes about the ineffectiveness of sanctions. It looked, you know, in the first weeks and months of the war, it looked like a lot was happening, right? But we're talking about a drop in a bucket. І я, на жаль, тут не маю і через це я, на жаль, не маю жодних ілюзій щодо санкцій, тому що санкції, вони майже не працюють. Так, звичайно, у перші тижні та місяці після початку повномасштабного вторгнення здавалося, що ці санкції, вони будуть потужною силою, але, на жаль, я бачу, що все провалюється у щілини, санкції не є ефективними. And I mean, I come from the Netherlands, which is a corporate tax haven, which was loved by Russian companies and Russian oligarchs to establish themselves there. There's so many court cases going on in the Netherlands. For example, already 20 years the takeover of, I think it was Rosneft from Khodorkovsky and what's this other guy's name? Nevslin. It's a $20 billion lawsuit that has been going on for 20 years in the Netherlands. І, наприклад, я сам походжу з Нідерландів, а ця країна, вона була одним з улюблених податкових офшорів для російських бізнесів та російських олігархів. І там саме у цю країну вони приїжджали для того, щоб створювати там свої компанії, і у нас відбувалося дуже багато судових справ. Наприклад, я знаю, що вже більше 20 років точиться судова справа щодо, можливо, я помиляюся з назвою компанії, але, здається, це Роснефть, яку відібрали у Ходорковського, і була ще одна компанія, Невзелін, і тут я не впевнена з прізвищем, але ідея була в тому, що 20 мільярдів доларів, ця справа, 20 мільярдів доларів збитків, і розглядається ця справа вже більше 20 років. But the ability of the EU to enact sanctions
is actually quite limited. Але, на жаль, здатність Європейського Союзу щодо забезпечення виконання санкцій досить обмежена. In that regard, the US has far more financial power or far more tools to their disposal. І у цьому сенсі у США, наприклад, є набагато більше можливостей, набагато більше інструментів такого контролю, які знаходяться в їх розпорядженні. And of course the UK, which for decades has been the playground for Russian oligarchs and their companies. І, звичайно, ми ще маємо Великобританію, яка протягом десятиріч була такою улюбленою ігровою площадкою для російських олігархів та їх компаній. You know, did a lot. Was it enough? In my opinion, no. They could have struck more. І чи зроблено було достатньо? Що ж, я б сказав, що зроблено було багато, але недостатньо. Можна було б нанести більш потужний удар. But, and let me finish it with that, that's for a second look at the Middle East, which of course is what I cover now, and you see now that Dubai, that the Emirates, is where the entirety of Russian business has fled to. Але на завершення цього питання дозвольте мені все ж таки повернутися до Близького Сходу. Погляньте на Дубай, погляньте на Об'єднані Арабські Емірати. Ми бачимо, що зараз до цієї території втекло більшість російських бізнесменів та компаній. But there is no country in the Middle East, and I've written about this a lot, that has joined any of the sanctions, including Israel. І ще один момент, про який я багато писав, на Близькому Сході немає жодної країни, навіть включаючи Ізраїль, яка приєдналася до антиросійських санкцій. Because Netanyahu has spent years building a relationship with Putin, so that because the Russian Air Force controls the sky above Syria, so that Israel can attack Iranian forces and Hezbollah forces in Syria without any consequences. Тому що Нетаньяху витратив багато років на те, щоб побудувати стосунки з Путіним, і для нього це було важливо, оскільки російські збройні сили вони контролювали небо над Сирією. Завдяки цьому Ізраїль міг воювати на землі з Іраном та з Хезболою, не очікуючи якихось серйозних наслідків. And I found it striking that after the attack happened on October 7th, President Zelensky was the first one of the global leaders to exactly support for Israel, even though Israel has not been an ally to Ukraine. I mean, there's nothing I can put it differently. It's just not been an ally to Ukraine. It hasn't. І тому мене дуже вразило, що після катастрофи, яка сталася 7 жовтня, саме президент Зеленський став першим зі світових лідерів, хто висловив свою підтримку на адресу Ізраїлю, навіть незважаючи на те, що Ізраїль ніколи не був союзником України. На жаль, я не можу підібрати інших слів. Це очевидно, Ізраїль ніколи не виступав справжнім союзником. And I'll end it with that. I was 2 weeks in Turkey to cover the Turkish elections in May, and I went for one reportage. I went to Göcek at the coast, and there was Abramovich's 300-meter yacht, and next to it was the guy, the Flying Fox, whatever, one of the biggest boats I've ever seen in my life. With the guy who owns Moscow's Domodedovo airport, you know, they are there because the boats are there because Turkey won't do. They can just keep them there because there they won't be seized because Turkey also hasn't joined any sanctions. І знову ж таки, я також був у Турції, де я також проводив репортажі, пов'язані з виборами у Турції у травні місяці. І там, коли я поїхав до одного міста, яке знаходилося на морському побережжі, я побачив 300-метрову яхту Абрамовича. І поруч з нею я побачив також величезну, здається, найбільшу у світі яхту, яка належала іншому російському бізнесмену, не пам'ятаю ім'я, але власнику московського аеропорту Домодєдово. І, відповідно, якщо там знаходяться їх суда, їх яхти, це означає, що вони також у Турції, а навіть якщо вони не там, то вони можуть зберігати там свою власність, тому що не переживаючи, що ця власність може бути заарештована, оскільки Турція також не приєдналася до антиросійських санкцій. Невеличке організаційне питання.
А в мене залишилось 2 питання. Якщо що. Ну, ми і планували годину попрацювати. Готуйте ви свої питання, тому що зараз я їх поставлю і можна буде, у нас буде хвилин 15 для того, щоб ви поставили питання автору. Одне з 2 останніх питань, воно полягає в тому, наприкінці книжки ви пишете про те, що у спадкоємців є шанс змінити ситуацію. Що вони мають зробити, щоб хоча б вони могли спокійно сказати, ми вибачились, яким має бути це вибачення? Instead of an apology, because the German government, the German business as a whole has apologized, right? And to an extent they've also paid money, but they've never taken any real moral responsibility for history. Що ж, я вважаю, що тут не потрібні вибачення, тому що Німеччина загалом, і уряд, і німецький бізнес загалом, вони вже вибачалися, і вони навіть виплачували компенсацію. Тут справа не у вибаченнях, тут справа в тому, щоб взяти на себе моральну відповідальність за історію. Taking real responsibility, real moral responsibility is owning up to history, and that is by showing history. So what I argue for is radical transparency. А взяти на себе моральну відповідальність за історію, це означає перестати приховувати історію, визнати цю історію, визнати, що вона була. І саме тому я завжди виступаю за радикальну прозорість. It's very hard to have privately owned companies or stock exchange listed companies or big private business families to make any changes, right? Звичайно, дуже складно змусити приватні компанії, сімейні бізнеси, біржові компанії щось змінити. So, as opposed to cities, municipalities or governments, which if you want to change a street name, you know, you can file a petition or whatever and they may consider it, or there's more ways to pressure, you know, public institutions as opposed to private ones. Тому що на приватні установи дуже складно знайти інструменти впливу, на відміну, наприклад, від державних інституцій. Наприклад, якщо ми говоримо чи то про уряд, чи то про органи місцевого самоврядування. Якщо, наприклад, ви хочете змінити назву певної вулиці, спільнота може написати петицію до уряду і може досягти цього, але з приватним бізнесом набагато складніше. So you should give them a choice, right? Either be radically transparent if you want to name your charitable foundations, your media prizes, your museums, your academic chairs, your corporate headquarters after Nazi war criminals, then be transparent that they were, yes, successful in business, but also Nazi war criminals. І тому я вважаю, що потрібна прозорість, тому що якщо ви хочете називати свої благодійні фонди, свої засоби масової інформації, свої академічні проекти, дослідження та музеї іменами військових злочинців, робіть це, але кажіть, що це були не просто успішні бізнесмени, це були військові злочинці, будьте тут чесними самі з собою. And if they can't find that, if they can't find the decency to own up to history, to take responsibility for it, they should rename it. А якщо вони наберуться сміливості для того, щоб визнати цю історію, для того, щоб прийняти цю історію, то вони хоча б мають все це перейменувати. Ви вже знаєте, про що буде ваша наступна книга? Can you already guess what my next question is going to be? No. Добре. Я так і знав. Is it something? Тепер давайте, Юля нам буде допомагати. Юля, ви У нас є питання, так, перше? Юль, будь ласка. А що було ваше друге питання? Про наступну книгу. About the next book? About my next book? Of course. Про мою наступну книгу, так, звичайно. Пане Девіде, я дякую за вашу презентацію. Я думаю, що у вас дуже цікава книжка, я із задоволенням її прочитаю найближчим часом. Моє питання не зовсім стосується самої книги, але воно стосується нацизму.
Вже років 10 звучать тези про те, що в Україні процвітає неонацизм. Ми всі знаємо, звідки ростуть ноги цієї риторики, але якби її озвучували лише російські пропагандисти, це було б не так образливо, але це звучить іноді і в світових медіа. Як ви можете пояснити те, що Європа повірила в те, що в Україні процвітає неонацизм? Чи, можливо, вони просто не бачать скалки у власному оці, оскільки ми зараз бачимо, як процвітає антисемітизм саме в Європі? I mean, every country has neo-Nazis. Ну, я б сказав, що, на жаль, у кожній країні є свої неонацисти. Of course, what the focus was in Ukraine by part of the not only European media but also English language American media was that there were, as they put it, right, as they reported it, that there were, you know, that there were radical far-right factions within some of the military units. That was what was reported. Now, I mean. І у європейських засобах масової інформації, не лише в європейських, в американських також, зазвичай в контексті України ця тема висвітлювалася лише в плані існування того, як вони це називали, підкреслюю, це не моя думка, це тексти звучало у СМІ, у плані існування певних груп з праворадикальною опозицією у складі Збройних сил. Now, I'm in no position to judge whether that is true or not. Я в жодному випадку не можу казати, чи дійсно, нічого казати на цю тему, чи правдиві були ці репортажі, чи ні. But let's look at the German military or the Dutch military for a second. Але давайте на секундочку подивимося на німецькі збройні сили або на голландські збройні сили. There are also a lot of scandals with regards to Nazi supporting soldiers who are thrown out of the military because or who are active in military services because of their sympathies and their beliefs. Там також було дуже багато скандалів з військовослужбовцями, які підтримувалися нацистських поглядів, які були звільнені з армії, тому що з'ясувалося, що вони саме власне вирішили приєднатися до збройних сил якраз через свої вподобання. So this is a European problem. I mean, this is a problem across Europe. Тому я б сказав, що це загальноєвропейська проблема. Ну, я сподіваюся, що все ж таки не повірили, тому що тоді ми взагалі не мали підтримки. Yes. Yeah, no, of course, but I would argue that they don't, because look at the support, you know, there is, you know, and I think that it's very important to point out, yes, sure, there have been these reports, but that doesn't dent support for Ukraine. Так, звичайно, це дуже потужний аргумент, тому що дійсно подивіться, яку підтримку Україна має в Європі, і якби цим чуткам або цим історіям хтось вірив, навіть це такої підтримки не було, і навіть якщо десь у засобах масової інформації є такі історії, вони жодним чином не зменшують ту підтримку, якою користується Україна. Because you can't judge a country or a military on a few bad apples, you know, I mean, then you can't trust, I mean, then where does it end, you know? Then you couldn't trust the Dutch military either, or the American one, or the German one. Тому що неможливо судити збройні сили певної країни або лише по якимось одиничним скандальним випадкам, бо в такому випадку треба було б засуджувати і німецькі збройні сили, і голландські збройні сили, і американські і так далі. Давайте. Доброго дня. Дякую вам, що ви особисто приїхали в Київ, тим самим легалізуючи, що в Київ можна приїжджати, в Київ не можна приїжджати. І моє питання до вас, як до економічного журналіста, стосується того, що багато міжнародних компаній заявили про свій вихід з Росії. Але вони цього не зробили і вони продовжують інвестиції в російський ринок. Як ви думаєте, чому вони так зробили? Адже ми спочатку говорили про ці фінансові санкції компанії, але вони їх просто проігнорували.
Yeah, I mean, I couldn't agree with you more. Initially, the excuse was that they stayed to protect their Russian employees. Так, я повністю з вами погоджуюся, що така проблема є, що ж на початку вони використовували таке виправдання, що вони хочуть захистити своїх співробітників у Росії. But of course there are still tens of European, of American, of countries of course also that are not in the alliance that are staying, and the reason that they're staying is to profit. І, звичайно, все одно є десятки європейських компаній, американських компаній, компаній з інших країн світу, які залишилися у Росії, і головна причина, з якою вони залишилися, це прибуток. Because unfortunately they see opportunities. Their competitors are pulling out and they are staying in. Russia for them, for many, consumer commodity companies is a huge market. Financial institutions too, and they want to stay and profit. That is the unfortunate truth. Тому що, на жаль, деякі такі компанії, вони навпаки бачать у цьому для себе можливість, тому що конкуренти йдуть з російського ринку, для них залишається більша доля ринку. І, на жаль, для багатьох компаній, які займаються виробничими товарами і сировиною, Росія є великим ринком, який вони не хочуть втрачати. No moral consequences. No moral consequences indeed. Yes, that is, yeah. Так, на жаль, більше жодних інших наслідків. Є ще Вітаю. питання? Так, у мене питання. Дякую, що приїхали в Київ. Thank you so much for coming to Kyiv. Питання таке стосовно нащадків, спадкоємців. Про Августа фон Фінка молодшого. August von Fink. Я зустрічала інформацію, що з його статків, ті, що він наслідував, він фінансував праворадикальні, а також популістичні партії в Німеччині. І таким чином також впливав на політику Німеччини. Чи не повторення це тої самої історії, яка була в минулому? So, you're absolutely right. I mean, the von Fink example in the book, one of the 5 families in the book, is the only one of the examples where the father was a massive Hitler supporter and where the son, who died in end of 2021, was, a major supporter, financial supporter of the far right for decades. Так, ви праві. Це той приклад, який якраз описаний у моїй книзі, де і батько був дуже палким прихильником Гітлера, і його син фон Фінк, який помер на початку 21-го року, також активно фінансував праворадикальні партії в Німеччині. Of course, most notably, he was suspected to be the big backer of the AfD, Alternative für Deutschland. І, звичайно, його підозрювали також, що він надавав значну підтримку партії «Альтернатива для Німеччини». But, of course, he also, and this is something that has been established, he funded libertarian causes, anti-EU, anti-Euro, anti-immigration causes for decades. Але окрім цього, це встановлений факт, він активно фінансував ініціативи, так звані лібертаріанські ініціативи за від'єднання від Європейського Союзу, антиєвропейські ініціативи проти імміграції і так далі. І він робив це протягом багатьох років. The other families I write about, they all support their establishment conservatives, right? А якщо говорити про інші сім'ї, то вони всі переважно підтримують поточний естеблішмент консерваторів. So they support the CDU, Angela Merkel's party, the Christian Conservative Party. Вони, наприклад, підтримують християнську консервативну партію Анджели Меркель. And yeah, that is as far, I mean, that is the norm, that is the standard. Now, I would say that the CDU, of course, has also not, there's another discussion to be had about German politics since 1991, whether it was under Kohl, most notoriously Gerhard Schröder, of course, but also Merkel, who made German basically captive to Russia.
І тобто ці тенденції, які ми спостерігаємо в політиці, вони вже перетворилися на певну норму, певний стандарт для них. А з німецькою політикою, в принципі, існує багато проблем, починаючи з 91-го року. Я вже не буду казати про приклад Шредера, дуже неприємний, але навіть якщо ми візьмемо пані Ангелу Меркель, то фактично саме вона перетворила за період своєї каденції Німеччину на полоненого Путіна. Дуже цікаве формулювання. Дуже цікаво. А чи є ще є. Так. Вітаю в Києві. Моє питання таке: чи реально зробити щось, що перетворить підтримання бізнесменами праворадикальних ідеологій, шкідливих ідеологій, не лише на репутаційно непривабливі, невигідні, але й в першу чергу економічно? You mean now or at the time? Ви маєте на увазі зараз? Я маю на увазі щось, що, можливо, ми можемо почати робити зараз, і це піде на перспективу. That's so difficult, right? Because if you look at, for instance, at Brazil, look at Bolsonaro, or look at Trump. You know, I mean, there was so many business backers of Bolsonaro and Trump. And how do you know, there were a lot of calls for boycott. Ну, давайте, це дуже складне питання ви задали, тому що можемо подивитися, наприклад, на приклад Бразилії, на режим Болсонару, можемо подивитися на Трампа в Америці. На жаль, обидва з них мають велику підтримку серед бізнесменів. Навіть звучали, наприклад, заклики до бойкоту цих компаній. But how do you motivate consumers? You know, that's basically the question. How do you motivate consumers to boycott something? Even when it comes to, for instance, you know, there's always a big discussion about Israel-Palestine, about the BDS, the boycott, divest and sanctions movement. Але виникає дуже таке важливе, головне питання, фактично ваше питання сводиться до того, яким чином мотивувати споживача для того, щоб дійсно дотримуватися цих бойкотів. Тому що навіть якщо ми поглянемо зараз на ситуацію між Ізраїлем і Палестиною, зараз виник рух BDS за бойкот, щодо бойкотів та санкцій. But the BDS movement refers specifically to products that come out of the occupied Palestinian West Bank. Right. Але там мова йде виключно про вивід військ з окупованого західного берегу Палестини. So that are developed by settlers. So this is we're not talking about Israeli products from Israel. We're talking about settler products from the occupied West Bank. Тобто тут навіть мова йде не про ізраїльські продукти, не про продукти ізраїльського виробництва, а про ту продукцію, яка виготовляється поселенцями, ізраїльськими поселенцями, які знаходяться на окупованих територіях Західного берегу. And even there, you know, the BDS movement might be well known globally for its initials, but its effectiveness, you know, people are not drinking less settler wine because of the BDS movement. Але навіть якщо ми візьмемо цей рух BDS, який досить відомий своїми ініціативами, його ефективність викликає багато сумнівів, тому що навіть незважаючи на існування цього руху, не можна стверджувати, що споживачі, наприклад, стали пити менше вина, яке виготовляється поселенцями, тільки тому, що існує такий рух, як BDS. So the answer to your question is another question to which I unfortunately do not have the answer. Тому, на жаль, я змушений відповісти на ваше питання питанням, на яке у мене немає відповіді. How do you motivate consumers? What needs to happen for consumers to start a boycott? You know, it's often not even to consumers, because for example, let's take the Kanye West example, right? Only after he went, you know, I mean, I don't know, he had one of his bipolar episodes, or
and he started posting Hitler-loving anti-Semitic rants. І це питання звучить таким чином: що має статися для того, щоб споживачі дійсно почали проголошувати таким компаніям бойкот? І тут навіть питання не тільки в споживачах. Візьмемо, наприклад, приклад Кані Веста, коли у нього виникнув такий з нього ще один біполярний епізод, і він почав активно робити публікації антисемітського змісту з підтримкою Гітлера. That Adidas decided to cut the Yeezy line at an enormous expense of billions to Adidas, but it often has to come, the impetus, the drive is often from the company itself, which says till here and no further. But unfortunately, that often happens, either it doesn't happen or it happens far too late. І у цьому випадку сама компанія Adidas ціною багатомільйонних збитків для себе, вона вирішила припинити з ним співробітництво. Тому мова йде не лише про споживачів, а й про компанії, тому що найефективнішими є такі ініціативи, які йдуть безпосередньо від самої компанії. Але, на жаль, з нашого досвіду, з того, що ми спостерігаємо, такі моменти або не відбуваються взагалі, або відбуваються занадто пізно. Так, давайте ще два питання. Так? Добрий день. Чи важко було збирати інформацію для вашої книги, і чи були якісь перепони з боку цих компаній мільйонерів для збору вашої інформації? No, not per se, but the family archives to the part that is public. Ні, я б не сказав, що були перепони як такі, але якщо ось ми говоримо про публічно відкриті архіви, що містять інформацію щодо цих сімей. The threshold for entry is quite high. They don't make it easy for you to access. Але для того, щоб скористатися цим архівом, треба заплатити досить високий реєстраційний збір. Тобто система побудована так, щоб було складно цими послугами користуватися. For example, the Flick family archive is in the most northwestern corner of Berlin. It's on an industrial complex. Then you have to take the back entry. You go up 3 flights, and then there's one archivist, which you first have to have an appointment with in order to do research. Наприклад, якщо говорити про архів сім'ї Флік, то вона знаходиться на північно-західній околиці Берліну, на території великого промислового комплексу, і для того, щоб потрапити до цього архіву, треба зайти через чорний вхід, потім пройти пішки 3 прольоти сходами, там буде лише один архіваріус, за яким треба попередньо домовлятися про зустріч. But generally, it's mainly what was difficult was the enormous accumulation of information. Але я б сказав, що моєю головною складністю навпаки була величезна кількість накопиченої інформації. And of course, me being native Dutch, writing a book in English based on German sources. І така ще була проблема, що я сам голландець, а мені потрібно було писати книгу англійською, спираючись на німецькі джерела. On a topic that is of course still so secretive and so sensitive. Тому що, тема, звичайно, вона оповита таємницею, це дуже чутлива тема, навколо якої багато секретів. Ну давайте, хто там готовий останнє питання поставити? Будь ласка. Ви сьогодні згадували екс-канцлера Німеччини, пана Шредера. І у зв'язку з цим я хотів би запитати, якщо писати аналогічну книгу про цю війну, то, напевно, можна писати не тільки про російські сім'ї, російських політиків, які заробляють на цій війні. Тож, моє питання таке, наскільки великим буде список європейців, які, можливо, не підтримують, але щонайменш заробляють на цій війні? Це винятки чи це стандартна практика? It would be an extremely long list. Це був би дуже довгий, на жаль, перелік. But I could have also written
Nazi billionaires for Italy, for France, for my own native Netherlands. І, на жаль, таку ж саму книгу про нацистів-мільярдерів я взагалі міг би написати і про Італію, і про Францію, і про мою батьківщину, про Нідерланди. I mean, the only reason I won't do that, or I didn't do that, is because I don't have the language abilities for Italy and France. І лише єдина причина, чому я цього не зробив, на те, що, на жаль, не володію, наприклад, французькою та італійською мовами. And I find my own country too boring. А моя власна країна, вона занадто нецікава. А останнє питання поставить Антон Мартина, власник лабораторії, він так все хоче поставити. Давайте. Дякую, Девід, що завітали. Власне, у мене таке запитання просте. У мене якесь таке... Я люблю Порше, і я люблю книжку Маріо П'юзо «Godfather». І коли я дивлюся фільм, серіал «The Offer», «Пропозиція», я бачу, що мафія дуже сильно не хоче, щоб книжка побачила світ. А якщо ми говоримо про нацистів-мільярдерів, то ні Порше, П'єх, сім'я, ні BMW, ніхто інший, в принципі, навпаки, не хочуть спілкуватися про цю книжку. Нехай вона побачить світ, але ніхто про неї не говорить. Не заважайте цьому автору, не заважайте вам писати її. То чи була якась дискусія після виходу книги в Європі, в Німеччині? І чи може ця дискусія змінити поведінкові паттерни бізнесу? Тому що з одного боку Siemens після 150 років виходить з Росії, з іншого боку там залишається група Raiffeisen, Метро і інші. І чому ніхто після Другої світової війни не написав популярної, подібної книжки про ці бізнеси? Дякую. So this is a question, to your last question, this is a question I wondered myself so often. Це питання, останнє питання, яке ви озвучували, я дуже часто задавав його собі сам. Why did nobody ever write this book before? Чому ніхто не написав таку книгу раніше? I think it is very difficult for a German journalist to write this book. Я думаю, що німецькому журналісту було б дуже складно написати таку книгу. Because Germany at its core is still a very conservative and hierarchical country. Тому що Німеччина у своїй основі, вона все ще дуже консервативною країною з міцною ієрархією. Where power is not easily assailed or attacked. Де не так вже й просто ставити під питання авторитети або нападати на тих, хто має владу. So if a German journalist would have written this book, the families would have, and also press law is strict in Germany. І до того ж, в Німеччині є дуже суворе законодавство щодо преси, тому якби хтось в Німеччині вирішив написати таку книгу про німецькі родини. So these families could have then turned around the question to the journalist and said, yes, but what did your father and grandfather do during the Third Reich, and who are you to question us? Тут до того ж могла б бути ситуація, де представники цих родин, вони б запитали журналіста: добре, а що твій батько та що твій дідусь робив за часів Третього Райху, і хто ти такий, щоб ставити нам такі питання? So there's the saying, right, don't throw stones at a glass house. У нас є така приказка: не треба кидати камінням у скляний будинок. So that's to the last part of your question. Now, oh yes, there's two major developments that have come out of the book so far. Це була відповідь на другу частину вашого питання. Тепер щодо першої частини. Поки що було два основних наслідки виходу цієї книги. First of all, BMW has appointed an external lawyer to advise on a name change of their big charitable foundation. В першу чергу компанія BMW найняла собі зовнішнього юрисконсультанта для того, щоб обговорити можливість зміни назви своєї благодійної організації. Because it's named after Herbert Kwandt. Тому що зараз цей фонд імені Герберта Квандта, who of course saved BMW from bankruptcy in the 1960s and made his family the richest in Germany and Europe and to an extent the world. Який, звичайно, з одного боку у 60-х роках врятував свою родину від банкрутства і зробив свою компанію однією з найбагатших у Європі.
but he also built a sub-concentration camp in German-occupied Poland. А з іншого боку допомагав будувати концентраційні табори у Польщі під час німецької окупації. Acquired companies stolen from Jews in France. Купував компанії, які вкрали у євреїв та французів. And exploited thousands of forced enslaved laborers, including hundreds of female concentration camp captives in battery factories in Berlin. А також використовував рабську працю, включаючи рабську працю сотень жінок, сотень в'язнів жіночих концентраційних таборів на своїй фабриці по виробництві батарей. Today, the BMW Foundation Herbert Kwandt has the motto, Inspire Responsible Leadership. І зараз у благодійного фонду компанії BMW імені Герберта Квандта є слоган надихати відповідальне лідерство. So, after the book was published, people were so angry by being lied to about who Herbert Kwandt was that І після того, як вийшла книга, люди настільки розлютилися на те, що їм брехали щодо того, якою людиною був Герберт Квандт, що that they were finally forced to put out a mea culpa statement, appoint an external lawyer to advise on this name change. Тому що їм в кінці кінців довелося зробити заяву та найняти зовнішнього юрисконсультанта для того, щоб він консультував їх щодо питань зміни назви. Which is something they really don't want to do. І мені б цього, але незважаючи на те, що це дуже не хотілося. But now they're being, as it were, the book and the reaction that it's brought about is forcing them to do it. Їм дуже не хотілося цього робити, але той факт, що вийшла книга і публічна реакція на цю книгу, тепер змушує їх вживатися до таких дій. And it's also important to point out that the controlling shareholders of BMW, Susanne Klatte and her brother Stefan Kwandt, are also the biggest annual donors to the CDU, to the Christian Conservative Party. І також важливий такий момент, що акціонери BMW – це Сюзанна Клатте та Стефан Квандт, тобто представники цієї сім'ї, вони є одним із головних донорів християнської консервативної партії в Німеччині. So it's not only, they're not only a major or the major economic and financial force in Germany, but also politically. Тому і ми бачимо, як цей бізнес перетворюється не лише на фінансову, таку потужну та комерційну силу в Німеччині, а ще й на політичну силу. And the second major development is regards your beloved Porsche company. А другий значний наслідок не стосується вашої улюбленої компанії Porsche. They had a Jewish co-founder, a man named Adolf Rosenberger. У них є співвласник, який є євреєм, його звати Альберт Розенбергер. Who was pushed out of the company in 1935 and was erased from Porsche company history. Якого в 1935 році відняли цю компанію, а потім повністю стерли його ім'я з її історії. And now, since the book has come out, the heirs of Adolf Rosenberger and the Porsche Pier clan have made a moral settlement. І тепер, після того, як вийшла книга, Porsche довелося зробити моральну компенсацію нащадкам Розенберга. Is that Adolf Rosenberger will be rewritten back into the history of Porsche as a founding partner. Ця моральна компенсація полягає в тому, що тепер ім'я Розенбергера вона повернеться в історію компанії Porsche як одного з засновників. Because, and I think I will end it on that, investors started asking questions. If you lie about your history, will you also lie about your figures? Тому що інвестори почали запитати питання, якщо ви брешете про свою історію, то де гарантія, що ви не брешете про свої фінансові показники? На цьому все. Подякуємо лабораторії за те, що видали книгу, книгарні є за те, що нас прийняли. Окрема моя подяка Катерині, нашому перекладачу. Давід Де Йонг, він тепер ваш. Можете підписувати книжку, як ви, звичайно, ви маєте купити. Це все. Дякую дуже. It's really a pleasure.
Thank you so much. Thank you guys. This is really fantastic.